9 в Україні. Підсумовуємо головні новини ранку п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Сьогодні в Україні відзначають День скорботи і вшанування пам'яті жертв війни. 22 червня 1941 року німецькі війська вторглися на територію колишнього СРСР. Під час війни Україна зазнала великих втрат. Загинули понад 5,5 мільйонів мирних жителів, 2,5 мільйони солдатів, вихідців з України. Мільйони людей гітлерівці депортували або вивезли на примусові роботи до Німеччини. На Донбасі поранено одного українського військового. 30 разів противник атакував позиції об'єднаних сил. Найзапекліші бої точилися на Донеччині біля Лебединського, Павлополя та Гнутового. Окупанти застосовували артилерію, міномети та гранатомети. Українські захисники вели активну оборону і не дали противнику покращити своє тактичне розташування. Ворог провокував українських армійців під Авдіївкою. Звідти репортаж Геннадія Вівденка. Українські воїни називають цей шлях 100-метровкою життя, оскільки тут треба бігати дуже швидко. Але це взимку. Зараз тут відносно спокійно, оскільки нас скриває зелень, яка вже виросла. Вночі в районі Авдіївської промзони знову черговий бій. Окупанти провокували спочатку із стрілецької зброї, потім перейшли на більший калібр. Є все. І тяжелі роботи, і стрілкове оружие роботить. Но ми можемо відповісти. Работаем, як обычно, стандартно, на подавлення огневих точок, недопущення ведення огня в сторону наших позицій, в сторону нашої території. Ворог використовує на цьому фланзі української оборони тактику невеликих засідок за 50 чи навіть 100 метрів від наших траншей. У колишньому дачному селищі роблять бліндажі. Звідти вночі і подекуди в день бойовики атакують. Тяжі працюють в основному, от іменно тяжами, і ночі. 120-83 калібри взагалі достають дуже сильно. ГС, опять же, їхні, тобто БЕХа періодично виїжджала. Це все по сусідам працюють. Тут українські війська ретельно укріпили свої позиції. Зараз перепочинок, а з того боку за всім пильнує око ворожих снайперів. Ми теж строїмося, теж укріпляємося, тому по-другому ніяк. Иначе наша жизнь. Сейчас жарко немножко попустит. Солнышко перейдет к нам за спину и будем работать по-нормальному. А пока снайперки, поэтому солнышко будет им в лицо, тогда будет все нормально. Днями вогнем у відповідь вдалося знищити одне з укріплень ворога. Наші вдало запалили схованку російських окупантів трасівними кулями. Геннадій Вівденко, Дмитро Раскольников, Анатолій Воробій. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. ОБСЄ повідомила про нове поповнення арсеналу бойовиків на Донбасі. Щонайменше 15 вантажівок рухалися з боку російського кордону. Про це йдеться у звіті моніторингової місії. Спостерігачі ОБСЄ і далі фіксують розташування російської військової техніки на окупованих територіях Донеччини та Луганщини. І зазначають, бойовики не допускають їх до військових об'єктів, розташованих поблизу Донецька. Біля Ясинуватої пошкоджено південно-донбаський водогін, який забезпечує водою 5 міст Донеччини. Розрив побачили на супутникових знімках, повідомили в Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій. Там припускають, що аварія сталася унаслідок обстрілів бойовиків промислової зони Авдіївки. Без питної води може залишитися понад мільйон людей. Сполучені Штати вимагають від Кремля пустити омбудсмена до українських політв'язнів. Про це заявила представник США в ОБСЄ Мішель Сайдерс. Зокрема, до Олега Сенцова, який голодує вже 40 днів. Напередодні український омбудсмен Людмила Денісова повідомила, зараз Сенцов перебуває в медчастині колонії. У нього проблеми з нирками та серцем. Нагадаю, в серпні 15-го російський суд засудив українця Олега Сенцова до 20 років колонії суворого режиму. Його визнали винним у нібито створенні терористичного угруповання на території Криму. І український омбудсмен підозрює, що Олега Сенцова годують у російській в'язниці примусово, а її російський колега назвала голодування українського режисера, яке триває вже другий місяць, лікувальним. Європейський суд з прав людини вже втрутився в ситуацію і вимагає від Москви пояснень. Продовжить Олена Абрамович.
Годувати примусово – це жорстоко, принизливо і не по-людськи. Більше того, це заборонено міжнародним законодавством, заявила уповноважена з прав людини в Україні Людмила Денісова. За її словами, підставою вважати, що Олега Сенцова примушують їсти, є слова російського омбудсмена. Тетяна Москалькова назвала голодування українського режисера лікувальним. Виглядає добре, отримує підтримувальну терапію, вітаміни, глюкозу та білки. З власної згоди отримує, тобто в нього фактично там як лікувальне голодування виходить. Ну а так, голодування, протест – це його законне право. Перевірити, чи використовують щодо Сенцова примусове годування, має Європейський суд з прав людини. Зі Страсбурга вже надійшов запит до Москви з вимогою надати медичну документацію і всю інформацію про стан здоров'я політв'язня. Також російська влада має відзвітувати, чи дотримується Конвенція з прав людини. Про це повідомив керівник міжнародної правозахисної групи Павло Чиков. По суті, це означає, що влада зобов'язана не допустити смерті Сенцова. Позитивні зобов'язання права на життя, але й не має права використовувати способи примусового годування, негативні зобов'язання щодо заборони катувань. Звернення Європейського суду надійшло до Росії після того, як адвокати Сенцова подали термінову скаргу до Страсбурга. Москва має надати дані до 27 червня. І закликом до Росії звільнити Сенцова та інших політв'язнів постійно виступають західні політики, зірки, міжнародні організації та інституції. Це зробили посли країн Великої Сімки та американське посольство в Україні. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Звільнити українських заручників із російських в'язниць особисто закликав Путіна український президент. Петро Порошенко говорив з кремлівським очільником телефоном. Він наголосив, що важливо допустити уповноваженого з прав людини Людмилу Денісову до Олега Сенцова та інших ув'язнених українців. Також обговорили виконання мінських домовленостей та роботу в нормандському форматі. Це вже другий за місяць телефонні переговори президентів. У Словаччині затримали українця, підозрюваного в низці злочинів. Чоловік кілька років жив у місті Кошице з паспортом громадянина Угорщини, тоді як в Україні його оголосили міжнародний розшук. Деталі цієї історії далі. У словацьких ЗМІ одна з головних новин. У місті Кошице затримали українського терориста на ім'я Володимир. Йому 39, народився в Севастополі, мав паспорт громадянина Угорщини. Згаданий був затриманий на прохання Інтерполу Києва. Ордер на арешт видав український суд за підозрою в скоєнні кількох злочинів. Умисне заподіяння шкоди здоров'ю, погрожування смертю, нелегальне утримання, захоплення заручника, бандитизм, тероризм, напад на посадових осіб та інші. За фотографіями, які поширили словацькі ЗМІ, жителі Закарпаття впізнали колишнього співвітчизника. Фото це і є Володимир Гласнер. Після перестрілки цієї сумнозвісної в липні 15-го року втік за кордон. Володимира Гласера підозрюють в участі у Мукачевській перестрілці 3 роки тому. Тоді під час збройного з'ясування стосунків загинули 3 людини. Висновки парламентської комісії – перестрілка – це результат боротьби за контроль над контрабандними потоками на Закарпатті. Адвокат Гласнера Роман Бухтояров каже, про затримання підзахисного, втім, як і про його місце проживання в останні роки, нічого не знає. Я захищав Гласнера в 2017 році. По тій же самій справі, що і в Мукачеві безпосередньо, колеги судді Мукачевського суду повернули обвинувальний акт прокуратурі генеральній. І з цього часу Генеральна прокуратура ніяких дій не вчиняла взагалі. У ГПУ запевняють, клопотання про арешт підозрюваного, якого затримали словацькі колеги, подали ще 16-го року. Для того, щоб привести до суду для обрання запобіжного заходу. Він також був оголошений в міжнародний розшук. По ньому нараховано аж 15 статей з кримінального кодексу, серед яких і вкрадання людей, і незаконне зберігання зброї, тортури і все інше. Там дуже важкі статті. Напередодні суду Кошице ухвалив. Затриманий пробуде під вартою ще 40 днів. За цей час українська сторона має надати документи для розгляду питання про екстрадицію. Поліна Спасенко, Марина Коваль, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер».
На Волині на пункті пропуску Ягодин СБУ виявили контрабандні автозапчастини на 200 тисяч доларів. Комплектувальні для автомобілів ділки везли в Україну вантажівкою. Її оперативники зупинили вже після проходження митного контролю. За документами, у причепі був непотріб стара металева теплиця. Таким чином, до державного бюджету не надійшло 40 тисяч доларів. СБУ вважає, що митники, які пропустили ваговоз, спільники контрабандистів. За таке зловживання службовим становищем їм загрожує до 8 років за ґратами. На Житомирщині інвестор з Данії планує відкрити норкову ферму. На таку ініціативу керівництво області вже дало зелене світло, підписавши меморандум про співпрацю. У відомстві переконані, ферма відродить інфраструктуру села та забезпечить громаду робочими місцями. Однак активісти застерігають, таке виробництво не лише негуманне, а ще й екологічно небезпечне. Чим саме, дізнавалась Юлія Касян. У селі Квітневе Коростишівського району про те, що скоро тут з'явиться норкова ферма, знають. Ну так, вже здання там підготовлено. Робочі місця будуть і все. Однак активісти кажуть, на роботу місцевих можуть і не взяти. В Європі, якщо в людини вдома є тварини, працювати на фермі їй зась. Людина на собі переносить тваринні віруси та бактерії, і якщо у тебе є вдома худоба, тобі заборонено працювати на такій фермі. А у більшості сельчан в Україні є худоба. Зоозахисники називають норкові ферми негуманним та жорстоким бізнесом. А Світовий банк зарахував хутрове виробництво до п'ятірки найбільших забруднювачів довкілля – токсичними важкими металами. До того ж, тваринам дають антибіотики, які через екскременти потрапляють у ґрунт і воду. Шкура – це органіка, коли її здирають, вона одразу починає розкладатися. Щоб вона не розкладалася, використовують формальдегід. Це дуже небезпечний препарат цианій, це їх пов'язують з лейкемією. І обов'язково використовується хром, легально чи нелегально, він використовується. І його пов'язують Всесвітня організація охорони здоров'я зі спектром різних онкологічних хвороб. У Сінгурах, що теж на Житомирщині, вже рік працює норкова ферма нідерландського інвестора. У ній тримають 15 тисяч тварин. Цієї весни підприємство хотіли розширити, проте громада виступила проти. Адже тоді клітки з норками стоятимуть впритул до озера, де купаються місцеві. Також людей непокоїть, що на фермі вже як слід не утилізують відходи. Навесні на поле сусіднього села підприємство вивезло 52 вантажівки перегною. Вони повинні були утилізуватися на підприємстві, яке цим займається. А вони просто його вивезли з віруферми, скинули на під відкритим небом на полі і все на цьому. Виявилось, власник поля придбав цей перегній для добрива. Запевняє, в Нідерландах за таким навіть у чергу стають. Я б його не купляв, якщо воно для мене шкідливо, це ж мої паї. Ну тут ж мої картошки ростуть. Громада села до діяльності норкової ферми ставиться по-різному. Це людям додаткові робочі місця. Те, що говорили, що там є запах, запах був. Видно, вони його вже локалізували, вже його немає. Це ті ж самі криси, які розносять чуму, холеру і все остальне, що може бути. То, що в мене захворюваність, допустимо, дитячі алергічні більші стали, люди бронхітів стало більше. Наразі у низці країн світу діє повна заборона на хутрове виробництво. До 2024 року його планують ліквідувати по всій Європі. Активісти кажуть, аби врятувати свій бізнес, іноземці подались до України, оскільки вона поруч і тут відсутній екологічний контроль. Юлія Касян, Андрій Ярковий, новини телеканал Інтер. Лідера керівної партії Румунії Лівіо Драгня засудили до трьох з половиною років ув'язнення. Відповідне рішення ухвалив Верховний суд країни. Політика визнали винним у зловживанні службовим становищем. Закон він порушив, коли очолював одну з повітових рад. Політик усі звинувачення відкидає, рішення суду ще не остаточне і може бути оскаржене. На Гаваях не вгамовується вулкан Кілауеа. З жерла і далі витікає лава. Потоки розпеченої породи течуть із тріщин у землі і зрештою впадають в океан. Вулкан прокинувся понад місяць тому. Тисячі людей покинули свої оселі. Коли вони зможуть повернутися додому, невідомо. Багатьом їхати вже нікуди. Вулкан зруйнував близько 600 будинків. У Нью-Йорку влаштували конкурс на весільне вбрання з туалетного паперу. Серед 1500 учасників обирали найкращих, які демонстрували свої моделі на фінальному показі.
Кому дісталася перемога, дивіться в нашому сюжеті. Вишукані силуети, новаторський фасон, пишні криноліни та розкішне оздоблення. Не віриться, що всі ці шедеври не з дорогих тканин, а зі звичайного туалетного паперу. Ці вироби дуже делікатні, легко рвуться. Щоб усе трималося вкупі, треба чимало зусиль. Це як архітектура. Спершу готуєш матеріал, потім випробовуєш форму, підлаштовуєш під свій стиль. Насамкінець лишаються останні штрихи, прикраси. Якщо мені не подобається, можу почати все спочатку. Політ фантазії дизайнерів нічим не обмежують, окрім матеріалів. Дозволяють використовувати лише туалетний папір, скотч, клей та нитки. На одну сукню йде кілька десятків рулонів паперу і не один місяць роботи. Цьогоріч позмагатися в креативності зголосилися 1500 конкурсантів. Серед них обрали 10 найкращих. Вони представили свої роботи на подіумі в Нью-Йорку. Приз за кропітку працю чималий – 10 тисяч доларів. Виборов його торговець квітами Рональдо Круз. Каже, про перемогу мріяв давно, а винагороду збирається витратити на поїздку до рідних Філіппін. Коли назвали моє ім'я, в мене аж коліна затремтіли, аж мурахи по тілу. Я так довго чекав цієї миті, уже вп'яте беру участь. І вже четверте потрапляю в десятку найкращих. Тож я приємно вражений і вдячний організаторам. За друге місце переможці отримують 5 тисяч доларів, за третє – 2. Окремо вручають грошовий приз переможцеві онлайн-голосування. Конкурс на найкраще паперове вбрання для нареченої тут проводять уже 14-й рік поспіль. Організатори та натхненники – власниці одного з найпопулярніших у Штатах магазинів весільного одягу. Було дуже складно обрати найкращого. Щонайменше 5 учасників заслуговували на перемогу. Так, це правда. Іноді все може вирішити лише одна малесенька деталь. Оцінюють роботи за кількома критеріями – оригінальність, творчий підхід, якість роботи і витрати матеріалу. Мета заходу – надихати модельєрів і пропонувати несподівані рішення для весільних церемоній. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Подвір'я Єлисейського палацу на день стало танцполом. У Парижі розпочався музичний фестиваль, який символізує початок літа. Французькі діджеї грали на сходах резиденції президента. До святкування долучився і сам Еммануель Макрон із першою леді. Вони позували для селфі із гостями вечірки. Музичний фестиваль у середині червня влаштовують щороку не лише у Парижі, а у інших французьких містах. У зоопарках Південної Кореї більше не буде білих ведмедів. Останнього такого звіра збираються переселити до Великої Британії. Це 23-річний велетень на ім'я Тонкі. Йому в Кореї надто спекотно, особливо влітку. Ведмідь змалечку жив у звіринці поблизу Сеула. 3 роки тому він залишився єдиним представником свого виду в країні. До Туманного Альбіону Тонкі вирушить вже в листопаді. Нове вірусне відео поширили працівники австралійського заповідника. На ньому місцева сумчата тварина вомбат залізла в пральну машину, переплутавши її з норою. Спершу допитливу самичку намагалися прогнати, але вона вперто дерлася далі. І лише перевернувшись разом із барабаном, злякалася і з допомогою доглядача вибралася назовні. Бажаю вам легкої п'ятниці і приємних вихідних. Ми з вами побачимося уже за тиждень. Бережіть себе!